Вітаємо вас, шановні радіослухачі. На часі програма «Відкрита студія». Сьогодні у нашій студії гості. Ми раді вітати сьогодні. Це очільниця Духовно-культурного центру «Українське подвір'я» Наталія Гейман. Вітаю вас, пані Наталю. Доброго дня. І вихованці «Українського подвір'я» – це Софія Гурінова. Вітаю вас, Софія. Доброго дня. І Марія Гурінова. Вітаю вас, Марія. Доброго дня. Почнемо говорити про вашу творчість, тому що ми знаємо вас як громадську діячку, активну, як очільницю «Українського подвір'я», але як поетку, ну, тільки по соціальних мережах, але цього недостатньо. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, яка тема вас найбільше в поезії хвилює? Та будь-яка. Насправді, все, що болить, все, що відбувається навколо, воно турбує. Я не можу сказати, що я прямо така там поетка. Там, я викладаю на папері, да, і, власне, зараз там, в соцмережах, те, що накопилося, те, що набралося десь в душі, в голові, от в такий спосіб. Хтось малює картини, хтось співає, хтось творить музику. А в мене отак от складаються слова. Можливо, я не можу сказати це в прозі якось дуже гарно, або, там, не знаю, або просто написати якийсь блог. Але в мене слова і почуття складаються от саме так, от римовані. І звідки воно береться, я не знаю. Вам болить зараз тема війни на Донбасі? Ну, звісно, без цього нікуди поки що. І 5 років, ну, напевно, більше, ніж 5 років, починаючи з Майдану. З 13-го року почало боліти і не відпускає досі, насправді. Можна зараз послухати саме на цю тему вашу поезію? Про війну? Про війну. Ну, давайте, може, не так прямо от про війну, але про те, що насправді дуже багато зараз агресії, зла і смертей, про те, що приводить до війни, про те, що ми не повинні забувати, що в нас є мрії. І всі люди насправді мріють про одне й те саме, про те, щоб було добре, про те, щоб світило сонце, були батьки поруч, рідні люди, друзі і здоров'я, власне кажучи. Всі наші мрії – паперові літачки, а віра наша складена із болю. І тільки сила власної руки підносить все буденне над землею. Тож коли враз посивіє душа, коли натхнення і любов покинуть, пусти свій літачок у небеса, туди, куди безкрилі не літають. Складай у пам'ять радощі земні, малюй портрети тих, кого ти любиш. Даруй в морози квіти весняні і вір, що серце чиєсь грубе збудеш. Пісні співай, яких ніхто не знає, шукай у звуках кольори життя. І хтось тебе в твоїх піснях пізнає та посміхнеться світу, як дитя. Розбурхай пристрасть, вітру крила дай, коли увірвешся в прямий ефір любові, ти літачок у хмари запускай та втілюй свої мрії кольорові. Я не знаю, наскільки це про війну, але написаний був цей вірш на війні, і, ну, коли ми їздили до наших військових. От чомусь ми їхали там, не знаю, дорогами Донбасу, да, і я дивилася в небо і думаю, а насправді ж у всіх однакові мрії, насправді ж не має бути чогось, що нас поділяло. От так. Скажіть, пані Наталю, а є у вас є таке поняття муки слова? У вас слова без мук приходять, чи все-таки ви добираєте їх досить довго? Я добираю зміст дуже довго. Слова – ні. Слова в мене складаються якось, ну, слава Богу, легко і просто. Я добираю зміст. Мені хочеться, щоб кожен мій вірш, от те, що я собі побачила і відчула, щоб воно було нехай невеличким, але змістовним, щоб це була якась форма, якийсь і мало вигляд, і дійшло до серця тих, хто це читає або слухає. А скажіть, як воно до вас приходить? От воно, я кажу, ну це може натхнення, може щось таке таємне, невідоме. Чи це щось... Як воно приходить? Воно, ви от відчуваєте якийсь знак, що от зараз в мене буде, і я зараз зарифмую, і зараз запишу. І треба швидко набрати в телефоні хоча б одну якусь, один рядок, щоб потім від нього відштовхуватися. Ні, це з'являється якось спонтанно, дуже, дуже несподівано і неочікувано. Навіть, ну так, відкрию такий секрет, в неочікуваних місцях, ну, там, наприклад, в транспорті або ще де. І як це правильно сказати,
вірш веде мене. Я не можу записати один рядок, а потім його дописувати. Тобто, коли вже воно народжується, то воно народжується все відразу. І іноді таке буває, їдеш, от собі щось побачила, там, ну не знаю, якусь там пані, яка йде там з квітами, да, така літня жінка. І от щось я от побачила її. І почалося. І я думала написати, наприклад, про її там, не знаю, там молодість, да, як вона була молодою. А написала навпаки про її поважний вік. От перший рядок пішов про молодість, а потім раз і вірш мене повів зовсім в іншу сторону. А скажіть, коли ви зрозуміли, що ну це вже з вами, і воно невід'ємне, нерозривне уже з вами. Ну тобто, ви вже не зможете без цього жити, без поетичного. Дуже, знову ж таки, в неочікуваному місці. В 2015 році отець Дмитро Поворотний запросив поїхати разом на схід, порозповідати вірші, значить, місцевим. Ми поїхали в Краматорськ, значить, місцевим мешканцям. І я до того ніколи нікому їх не розповідала, не декламувала їх ніде, от просто викладала собі там в інтернеті і все. І от ми поїхали, я думала, як же сприймуть? Ну, невже комусь це цікаво? Коли ми поїхали, нас запросили, кафе таке є в Краматорську, і ми зайшли в нього, побачили, на вікнах лежали мішки з піском, тому що були обстріли, і всі боялися, що це може повторитися. Я почала розповідати вірші. І от коли я побачила, як сидів чоловік, такий мужній, високий, такий весь із себе, такий брутальний. Воїн. Да, такий, ну, да, здається, він був без форми, але він військовий. І коли він плакав над віршем про жінку на війні, от тоді я зрозуміла, що так, це доходить до людей, і я вже без цього не зможу. Тобто пішов зворотній зв'язок, від моїх віршів такий, і я зрозуміла, що це все. От я з цим залишаюсь, тому що воно до людей доходить. Якщо вже сидить чоловік, плаче, то значить. До речі, я знайшла ці вірші, можу його зачитати. Звичайно. Надихнули мене на цей вірш жінки на війні, ті, які залишили своїх дітей, свої роботи, ті, які є мужніми насправді. Я не погоджуюся ніколи, що жінка – це слабка стать. Насправді все не так. Отже, у війни не жіноче обличчя, кажуть. На війні тільки кров і смерть. Своєму серцю вона не накаже. Жінка, дівчина йде вперед. Вибухають нехай гармати, хай палає передній край. З чистим серцем дівчина, мати, йде до бою, її не спиняй. Йде відважно, тамує подих. Йде за друзів, йде за дітей. Переможниця, сумнівів жодних, без банальностей і суперечностей. У війни її постать граційна, очі світлі, немов небеса. Жінка-воїн завжди спокійна, і не гасне її краса. У війни її лагідні руки, що тримають земний покров. Вона стерпить і болі, і розлуки, і воскресне, мов Фенікс, знов. Вона кличе до бою мужніх і веде за собою полки. За свободу і щастя майбутніх зве вперед своїм серцем палким. До речі, на цей вірш мій друг Андрій Батоський написав пісню. Я йому показала цей вірш, і він буквально за годину мені зателефонував і каже: «Наталю, у мене народилась музика, буде отака от пісня». І Андрій зараз, до речі, на 10 днів поїхав до хлопців співати, розважати їх своїми піснями. Сподіваюся, він цю пісню заспіває для них. Пані Наталю, ну кажуть, я не знаю, що поезія – це енергія, і вона завжди знайде вихід куди. От, наприклад, у вас вона в соцмережах виходить і об'єднує людей. А якби не було соцмереж, який вихід би знаходила ваша поезія? Я би прийшла до вас на радіо. Ну, насправді, знову ж таки, якби не було соцмереж, якби не було війни, тому що на війні я теж читаю свої вірші, не знаю. Якщо ви натякаєте зараз на книжку... Так, ви зрозуміли мене, дякую. То, не впевнена. Не впевнена. Зараз якось молодь не дуже читає книжки, а якщо читаю, то це явно не поезії, не вірші. І взагалі я рахую, що
вірші потрібно декламувати, вірші потрібно чути, а не, ну, не просто прочитувати їх. Тому що, коли я, наприклад, відкриваю Ліну Костенко, ну, я читаю так, як я сприймаю, але дуже круто, коли от ти чуєш це, ти відчуваєш, коли ще покладено на музику, коли при цьому є якась атмосфера. От я в 2017 або 2018 році робила свій творчий вечір в українському подвір'ї. Ну, так... Так чогось мені заманулося, захотілося. От ви знаєте, коли ти стоїш і перед тобою твої друзі або люди, які тебе взагалі не знають, і ти її перед ними відкриваєш душу своїми віршами, то навіть голос змінюється. От я це відчула по собі. Я спочатку була скута і не знала, як себе поводити. А потім хоп, я переключилася, і я розумію, що це доходить до людей. У нашій студії, як вже я зазначала, є вихованці українського подвір'я, дівчатка Марія і Софія Гурінови. І я хочу зараз звернутися до вас, дівчата. Марія, скажіть, будь ласка, ти читаєш вірші, ти декламуєш вірші Наталії Гейман, так? Так. А скажи, що тобі, яке задоволення це тобі доставляє? Вони дуже щирі, мені подобають. Я? Це вся моя країна. Я – це мужній мій народ. Волею народжена людина. З гір карпатських і дніпрових вод. Ти – це голос наших предків. Ти – звитяга поколінь. І нехай наш шлях нелегкий, ми піднімемось з колін. Тільки разом ми з тобою сила. Лиш пліч опліч ми будуємо мир. Ти і я – це наша Україна. Від Дніпра і до Карпатських гір. Дякую, Марія. Софія, а тобі чим подобається поезія Наталії Гейман? Для Марії це щирість, а для тебе? Це передавання своїх почуттів, те, що вона відчуває. Прочитаєш? Давай послухаємо із твоїх вуст Наталію Гейман, давай. День нестримно пролетів, за вікном вже ніченька. Час багато що змінив, тільки не цю дівчинку. Сильна, вільна, бутівна, з посмішкою чистою. В ліжку будеш не сама, сонцем променистим. Ти забудь, що час навкоїв, люди натворили. Їх простий і легким змахом ти розправиш крила. Оченяточки дівочі, мирно закривай. Ніжних снів зірки шепочуть, легко засинай. Гай не сняться сиві гори, вкриті у снігах, ти залиш за ним гори і летай, мов птах. Спи тихенько і спокійно, бережуть твій сон ті, хто вірні і надійні, мудра фея і слон. Це така колискова. Я знаю, пані Наталя, що у вас і дуже сильна лірика любовна, просто незвичайна. Можна якось трошки перейти до цієї теми, якщо хочете? Можна, я не проти. Чому? Тому що завжди говорять, що там вірші творяться тоді, коли там людині погано. Я не погоджуюсь. Я взагалі не погоджуюся з цими всіми штампами і шаблонами, які там ставляться на, взагалі на людей або на якісь події та явища. Я рахую, що людина пише, співає, творить тільки тоді, коли їй хочеться, коли є такий якийсь поклик душі, коли добре, наприклад. Я дуже рідко пишу вірші, коли мені погано. Там мені вчора сказали, що я цю тезу закинула, а мені сказали, в тебе ж сумні вірші. Я кажу, ні, вони не сумні. Вони я просто, би так не сказала. Вони в мене такі, вони як життєві, є. Вони життєві. І те, що там я пишу про війну або про якийсь біль, про те, що я там переживаю, це не означає, що це дуже сумно. Це так, як є. От вона така реальність. Є світлі моменти, є якісь, не знаю. І нікуди не подінешся від цієї зарази любові, тому що вона... Це ж добре, слухай. Так, це я ж знову ж таки. Куди дінешся? Чи ти знаєш, скільки ночей я не спала, думаючи про тебе? Скільки зірок відкрила, тримаючи твоє небо? Чи згадаєш, коли підеш мінним полем, як я молилась усім богам, хворіючи твоїм болем? Чи закарбуєш у пам'яті тихі слова прощання? Серце під ноги кинуте тобі не знає про втому і про мовчання. Чи ти знаєш, скільки ночей і ранків, скільки дощів та світанків, скільки вітрів пережито? Чи ти пам'ятаєш, як це – любити? Таке. У мене просто слів немає, чесно.
Дякую. Я не знаю, завжди, я ніколи не знала, як реагувати на якісь там відгуки про мої вірші. Тому я завжди кажу дякую. І мені здається, що нам вірші потрібно, от ви кажете, чути, да? Чути, щоб самі себе переосмислювати. Тому що все рівно ти чогось не розумієш в цьому житті, а прочитавши вірш, це пережитий досвід береш для себе. І скажіть, ви пережитий досвід, от чий для себе берете, я маю на увазі, ви ж читаєте поезію інших авторів, і хто вам, ну можливо, за орієнтир, можливо, за якусь плече якесь? Не знаю, от я завжди орієнтувалася на Ліну Костенко, наприклад. Я не можу сказати, що я її копіюю, чи вона для мене дає якийсь шаблон. Просто мені подобається та легкість, з якою Аліна Василівна добирає слова. Та от лаконічність, да, вона не розтікається мислю по древу. В неї все якось просто, зрозуміло і легко. Але, зараз скажу крамолу, напевно, є російський автор Сергій Єсєнін, який мені близький дуже по духу, по любові до своєї країни, хоча він не любив Росію, а я люблю Україну, але це нічого не змінює за великим рахунком, тому що кожен, звісно, любить свою батьківщину. І от він мені близький, по-перше, любов'ю до своєї країни, а по-друге, отою безшабашністю і якоюсь, не знаю, якимось хуліганством. Тому, власне кажучи, я це зараз підводжу до того, що я собі вирішила, що я хочу читати Єсєніна українською мовою, власне. І вже третій сьогодні вночі в мене народився третій переклад Єсєніна українською мовою. Будь ласка. Я назвала це «Єсєнін по-галицьки». Зараз ви зрозумієте, чому. «Я брехати собі не стану. Вкрилось серце моє жовтим листям. Но чому я став шарлатаном? Но чому я став скандалістом? Я ж не злодій, не тинявся лісом, не розстрілював невинних у темницях. Я насправді вуличний гульвіса, посмішки малюю на обличчях. Я собі звичайний львівський батяр. Знає мене сихів, замарстинів. На Личакові із рідними гуляками ми поїли добрих херовимів. Кожна кострубата давня фіра привезе мене куди завгодно. І нехай в моїх кишенях діри, та візник, напевно, знає більше. Маринарку ношу не для жінки, пристрасть моє серце згубить. Як спинюся, то справляй поминки, бо живу, поки мене голублять». Ну, от якось так. Дуже пісенно звучить, прям і хочеться якийсь романс, правда. Ну, тому чесно. Що це Єсєнін. Тому що це Єсєнін. І він по-іншому він не звучить, навіть якщо це не рідна мова, на якій він писав, не російська. Але отак. Чудово, чудово просто. Я просто в захопленні. Я такого ще Єсєніна по-галицьки, так? Ну, так, да. Так от я собі уявила, що, от, наприклад, якщо б десь там на Галичині, на Львівщині жив якийсь такий хлопака, як Сергій Олександрович, то я думаю, він писав би власне такі вірші. Скажіть, ваше оточення, як приймає вашу творчість? Близьке і... Звісно, товариші. Звісно, всі говорять, вона не от міра сього. Так, я за те, що це незвичайна людина, яка може це робити. І всі розуміють це. Тобто це унікум якийсь. І тому до нього трошки відносяться якось. Ні, слава Богу. Ні, вони так думають. Але, слава Богу, вони цього не показують. Тобто вони до мене ставляться нормально, як і до всіх нормальних людей, розуміючи мою якусь там пришелепкуватість трохи. Але, слава Богу, є люди, які можуть мені критично сказати, там, Наталь, оце щось не то. Там, хоча, знову ж таки, мистецтво суб'єктивне, тут немає якоїсь одної думки. Але підтримують і завжди чекають якихось віршів. Я, до речі, хочу зізнатися, не знаю, я завжди це роблю, тому що мені приємно це робити. В мене є близька подруга, моя посестра Юлія Курочкіна, якщо почує, привіт. Це та людина, завдяки якій народжується більшість моїх віршів. Це от, я не можу сказати, що це муза, але це та людина, яка може сказати одне слово, я за нього зачеплюсь і починаю писати. От, тому... Дивина, вона сподвигає вас...
до написання віршів. Ну, це... Так, так, це от, ну, я, раніше я писала, просто собі писала. А от коли ми познайомилися з Юлією так, під час війни, чомусь якось, ну, якось так стало, що з одного її слова там народжується вірш. Ми йшли з нею, там буквально десь ми їздили на дачу восени, йшли просто там, нарвали собі хризантем, і вона каже: «Ой, в мене руки пахнуть хризантемами». І в мене народжується вірш, її руки пахнуть хризантемами. Ну от просто з нічого. Я їй дякую, вона знає, що я завжди на будь-якому виступі, я читаю вірш там, для неї, про неї, який народився завдяки їй. Я ж кажу, 90% віршів народжуються там, після спілкування. «Незнайома мені людина, я тебе відкриваю щодня, пропускаючи по судинах прямо в серце, в якому броня. Я тримати тебе не смію, я не знаю себе до пуття. Біля тебе мовчу, німію, безкінечне моє відкриття. Незнайома моя людина, не пізнати тебе повік, але ти по моїх судинах, як вулкан, як ріки потік». В мінорі, як ви себе підтримуєте? Не можна бути завжди життєстверною, завжди бувають такі моменти, коли душі якісь душевні. І як ви, ну, як ви себе піднімаєте із того стану? Я тікаю подалі від людей, я тікаю на природу десь. В мене є мої улюблені місця, їх там 2-3 місця, де я просто залишаюся сама. Подивитися на, там, не знаю, на річку, на небо. І іноді мені достатньо просто поїхати на Краснопільське кладовище, наприклад. Як би це зараз не звучало там банально, да, там, де могили військових наших. Я розумію, що є дещо більше, ніж якісь там людські чвари, там, непорозуміння, заздрощі і якісь речі, які нас роз'єднують і розхитують наш внутрішній якийсь баланс і гармонію. От. Але ну, більше всього я тікаю від людей. А що вам ті могили говорять? Вони мені говорять, що потрібно жити, потрібно боротися і не падати духом в жодному разі, що б не ставалося. Зараз от багато чую та, навколо, що все пропало, зрада, і нас злили. Нехай так, але поки ми, скажімо, не зробили останній постріл, поки в нас ще є порох, ну, то все можливо. Поки ми не в могилах, ми не можемо собі дозволити розслабитись. В будь-яких питаннях це, ну, це і здоров'я, це і стосунки з близькими, це і якісь там суспільні речі, політичні речі. В нас є наше небо, яке нас тримає, в нас є наша віра, наші друзі. І поки є здоров'я і сили, ми мусимо боротися. Не знаю, я ж кажу, мене вірші водять. От я ніби сідаю там, от щось думаю, зараз таке напишу, що таке, щоб усіх там переколбасило там все. А потім починаю писати, воно якось мене заводить в іншу сторону. І думаю, потім я вже читаю, думаю, це я написала. Я ж інше хотіла писати. Там. І виявляється, що воно мене веде так, щоб поезія, щоб все, що я написала, воно залишило все ж таки надію на краще, віру в краще. Оці от три яких крапочки, я їх залишаю, і вони, їх не видно, але я їх залишаю, щоб людина собі могла десь там залишити місце для чуда, для якогось добра і світла. Слухаємо вас. Після таких слів треба тільки слухати. Нас багато, і всі ми різні. Караокі, високі, струнки. Душі маємо вразливі, нерви залізні. Квіти й зброю тримаємо в руці. Ми всі різні, по кольору й честі, нас мільярди на вічній землі. В когось мрії шляхетні й квітчасті, в когось болю тавро на чолі. Неважливо, які маєш очі, не твій зріст тебе возвиша. Поливаєш ти квіти чи списи гостриш? Головне, який колір має душа. От. Шалено, просто шалено, я не знаю навіть. Це не описуємо, які емоції викликають. Ну, мені здається, головне, правда, які емоції викликає поезія. Це найголовніше, і тому вона запам'ятовується по цих емоціях. Я все, що я роблю, все, що я от там пишу, я роблю це для себе. В першу чергу, ну, нехай. Але я чесно можу собі в цьому зізнатися і всім іншим. Що все, що ми робимо для себе. І якщо воно комусь заходить, якщо хтось це сприймає і комусь від цього якийсь кайф і радість, окей, значить я не дарма щось роблю. От. Значить, мені вдвічі приємніше, що я щось для себе зробила добре, що ще комусь сподобалося. Про те, чого може й не буде. Про те, у що вірять діти. Про що не згадають, забудуть.
і спалять, як всі заповіти. Кричатимуть, тиша не зрадить, усі голоси лише дзвони, і пам'ять коротка завадить прибрати страшні заборони. Тікати даремно, то згуба. Слова безпорадні, німі, словами керують люди, що міцно застрягли в багні. Про те, що не вимовиш вголос, як правда торкається серця, як рветься замкнене коло, і Бог десь над нами сміється. Ну, зрештою, все, що ми тут метушимось, там щось там собі плануємо, щось там когось ображаємо, там намагаємось стати відомими і досягти якоїсь слави. Насправді є дещо більше, і Бог сміється над нами і скаже: ну, вперед. Скажіть, пані Наталю, а є теми, які от на які ви не писали і не пишете, чи немає? Чи будь-яка тема на це, що хвилює, да, на те і можете? Я думала, що є така тема. Я ніколи не думала, що я буду писати про смерть. Але коли я її для себе переосмислила, я написала вірш, я не буду його читати, тому що він такий для мене, він важкий для мене. От я переосмислила для себе це поняття смерті, знову ж таки, от під час війни. Про те, що, ну, насправді нічого страшного. Ну, от, якби... Всі ми до цього прийдемо, всі ми смертні, знаєте, як там кажуть, ми всі умремо. І я написала вірш, який я ніколи не читаю, він в мене десь там є в загашнику. Я, до речі, жодного свого вірша не пам'ятаю. Один пам'ятаю вірш на пам'ять, той, який я завжди читаю на Донбасі, і вже мені говорять там люди, які зі мною їздять, говорять: слухай, вивчи якийсь інший вірш. Його вже всі знають. Кажу, весь Донбас вивчив. Але так склалося, що я один тільки вірш запам'ятала. А який вірш ви читаєте, що весь Донбас знає? «Нас не зламати» він називається. Це якраз от з 15-го року, коли ми з цим Дмитром почали їздити туди на Донеччину і Луганщину, ми створили такий проєкт суспільно-мистецький, да, такий соціальний, який називається «Нас не зламати». Ми зібрали співаків, музикантів, журналістів, там мене, да, Юлю Курочкіну, да, ми як ведучі цього проєкту поїхали по мирних місцях Донеччини, Луганщини і по в сіру зону і до хлопців на передову. І от ми там читали, доносили про те, що щоб не ставалося, щоб не з нами не відбувалось, нас не можна зламати, тому, поки ми міцні, поки ми в одному в такому кулаці. Нас не зламати, скільки не старайся. Ми сильні духом, вірою міцні, із хати нашої до дідька забирайся, залиш нам наше небо та пісні. Нас не здолати градами чи танком, ми землю вже навчились боронити, ми не забудемо втрачених світанків, лиш в мирі та любові хочемо жити. І все на світі ти забрати зможеш, сорочку і хлібину, і взуття, нас не зламаєш і не переможеш, бо маємо волю більшу за життя. А скажіть, коли ви приїжджаєте звідти, ой, це складний стан душі, так? Це мовчання. Це 1-2 дні, це мовчання. Я майже ні з ким не спілкуюся, не говорю. Це знаєте, як ніби ти десь була там в космосі, чи там тут раз тебе на землю. Або там, ніби ти сиділа там в підвалі, там в чомусь темному. І це стосується, коли я тут знаходжусь, да? Це якесь таке темне щось. Але коли я їду, коли ми їдемо туди, то не знаю, там якось простіше. Там простіше, і ти приїжджаєш сюди, і ти не розумієш, заради чого ви сваритесь, заради чого ви ділитесь, заради чого ви обманюєте один одного і робите якісь незрозумілі дикі речі, от нелюдські речі. Там війна, там зрозуміло, що там вбивають людей. Але там це виправдано. Тут ви що робите? От. Головне, ви пишете, і з того радіємо ми. Бо все насправді в тобі, продовжуючи вашу тему. Твоя любов і зневіра. Ти, ідучи на двобій, вбиваєш власного звіра. Не зітреш пам'ять років, сюжети дивної долі. Як серед зграї вовків, стаєш сміливо до зброї. Бо все насправді в тобі. Ти знаєш більше, ніж інші. Твій безкінечний двобій без гриму, чесно, без фальші, хай злива бруду й образ, і повні жмені каміння. Цей бій закінчиться враз, бо в тобі твоє спасіння.
Ми щиро дякуємо вам, пані Наталію, і вам, дівчатка, що ви завітали. Ну і ваше завершальне слово тоді. Ну, справді, я хочу сказати, що слухайте свої серця, будьте чемними, будьте, посміхайтесь, будьте радісними і ніколи не опускайте рук, тому що ви на цій землі не просто так, кожен з нас не просто так, я рахую, кожен з нас є унікальний, геніальний і в чомусь неповторний, майже в усьому неповторний. Просто любіть один одного, бережіть свою країну, беріть за неї відповідальність і творіть. Творіть добрі справи, творіть добрі вірші, гарну музику і робіть так, щоб вам було не соромно дивитися один одному в очі. Дякую, пані Наталія. Марія, твоє слово. Чого ти побажаєш радіослухачам? Всього найкращого. Дякую, Марія і Софія. Гарного настрою та читайте поезію. Дякую. Нагадаю вам, шановні радіослухачі, що сьогодні з нами спілкувалися в студії очільниця духовно-культурного центру «Українське подвір'я», поетеса Наталія Гейман і дівчатка, вихованці «Українського подвір'я», шанувальники її поезії – це Софія і Марія Гурінова. А над програмою в ефірі для вас працювали ведуча Вікторія Сидоренко і режисер Наталія Назоро. На все добре!